Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім, хто налаштований на Суспільне, наші вітання. Вітаємо вас, друзі. З вами в студії Олександр Пашненко та Поліна Сніжина. Друзі, долучайтесь до нашої компанії. 233-2011, код Запоріжжя 061, це студійний телефон. Також можна долучатись до YouTube-каналу «Суспільне Запоріжжя» і до нашого офіційного сайту zp.suspilne.media. В публічному звіті Держводагентства про діяльність водогосподарської галузі України в 2019 році зазначено, що найбільшими забруднювачами річок є підприємства комунального господарства, які скидають більше 60% від загального об'єму забруднених стічних вод. Йдеться на сайті Державного агентства водних ресурсів України. Хто є загрозою для водних ресурсів у Запорізькій області, пересічні громадяни чи підприємства? Та які заходи спонукатимуть людей ставати ековідповідальними? Дізнаємося. Сьогодні з нами в студії Інна Рибалко, начальник відділу водних відносин та басейнової взаємодії басейнового управління водних ресурсів річок Приазов'я. Вітаємо вас. Доброго дня. Та Тетяна Жавжарова, голова громадської організації «Екосенс», ініціаторка челенджу «Дніпро без фосфатів». І вас вітаємо в нашій студії. Доброго дня. Отож, челендж «Дніпро без фосфатів» і ще був такий челендж, як «Спіймай краплину», саме так вони називаються. Головні меседжі і мета цього челенджу, на кого вони розраховані? Значить, головний меседж челенджу «Спіймай краплю до Дня Дніпра цьогоріч» – це було «Дбаємо про тих, хто нижче за течією». Челендж було організовано Держводагентством спільно з проєктом «Водна ініціатива плюс» Європейського Союзу для Східного партнерства. До челенджу також долучились представники нашого управління. Таких учасників було 200 чоловік. Саме молодший, який приймав участь у цьому челенджі, 6 років, а саме старий був чуть більше 60 років. Також до цього челенджу долучилися Грузія з Чорного моря, краплинку нам передали, та зі Середземного моря, це з Франції, також передали краплинку. Що потрібно було зробити? Ну, може, ви дивилися цим, ну, якби ми дивилися, а може, хтось не дивився. Наші слухачі або глядачі, да, можливо, не знали. Це був невеличкий такий ролик, необхідно було зняти, зайти в воду в річки, ну, якось краплю від когось спіймати і нахилитися до води і передати краплю, як кажуть, далі. Так от, наприклад, ми вибрали... Були на двох точках, тобто на лівому березі, де у нас Радуга, і вниз ми туди вийшли, до Дніпра. Там зняли оці невеличкі ролики, а потім перемістилися на острів Хортицю, і там також, щоб нашим міст було видно, тобто, що Запоріжжя теж прийняло участь у цьому челенджі. Щодо челенджу «Дніпро без фосфатів», що тут, яке головне завдання було і як він проходив? Дніпро без фосфатів, насправді, ідея, яку громадська організація «Екосенс» пропагує аж 2009 року, навіть до того часу, коли у нас взагалі з'явилася організація. Ми починали розповідати про те, що фосфати шкідливі для річки, про те, що вода цвіте, зокрема, розвиваються синьо-зелені водорослі у річці саме через те, що скидаються стічні води із фосфатами. З'явилися фосфатовмісні мийні засоби у 90-х роках, і з того часу щороку мільйони кілограмів мийних засобів, пральних порошків потрапляють до річки. Кожного року ми бачимо цвітіння Дніпра, яке посилюється, бачимо загибель риби. А в цьому році ми вирішили активізувати увагу запоріжців, зокрема, звернути увагу про те, що Дніпро без фосфатів, ця ідея реалізована і може бути кожен зробити свій невеличкий внесок у очищення річки. Досить просто відмовитися у побуті від порошків, які містять фосфати.
не чекати, поки держава заборонить, наприклад, в Європейському Союзі заборонено або обмежено використання фосфатів у мийних засобах, у пральних порошках. Тому, наприклад, якщо ви купуєте з Європейського Союзу порошки створені, то, можливо, ви вже їх купуєте екологічні в Україні. Але не звертайте на це увагу. Звертайте, будь ласка, увагу, вибираючи порошки. Зараз у будь-якому супермаркеті є ті, що не містять фосфатів. Або написано без фосфатів, або дивіться на етикетці на виробника, щоб там не було цього складника. Такі заходи, вони взагалі спонукають людей ставати більш ековідповідальними? Я гадаю, що так. Ми привертаємо увагу і цим челенджем до Дня Дніпра, який був організований, також челендж безфосфатний. Так, це необхідно робити, бо люди місцями, може, навіть не розуміють, от як ми покупаємо порошки, ті, що містять фосфати. Люди не розуміють, що вони цим самим маленьку краплинку роблять грязною. Чи існували такі челенджі вище за течією? Адже, якщо взяти, наприклад, Дніпро, яке теж використовує пральні порошки з фосфатами, все це вже за течією йде до Запоріжжя. Навіть більше. У мешканці та громадські організації Дніпра в минулому році ініціювали цілу петицію до президента, збирали підписи, там назбирали про заборону фосфатних мийних засобів, але не назбирали тоді 25 тисяч підписів. Ну, ми думаємо, що треба спершу пояснити людям, чому це шкідливо, закликати їх відмовлятися в побуті, а вже тоді, маючи громадський запит, можна впливати все-таки на державотворців наших. Якщо говорити про фосфати, скажіть, будь ласка, пральні ось засоби миючі, наскільки дорожчі з фосфатами, ніж без них? Чи ця різниця немає її? Ну, є різні цінові категорії. Як пояснити громадянам, що потрібно використовувати безфосфатні пральні миючі засоби? Якщо дуже такий простий ланцюжок побудувати, то ті мийні засоби, ті порошки, якими ми перемо, потрапляють у каналізацію, разом із стічними водами виливаються у Дніпро. Жоден водоканал в Україні немає очищувальних установок, які очищували би від фосфатів. Mm-hmm. Тобто все це потрапляє у річки. Дніпро – це єдине джерело питного водопостачання для запоріжців. Mm-hmm. Тобто всі запоріжці п'ють воду mm-hmm. із Дніпра. І яку ми її туди вилили, фактично ті самі фосфати знову таки потрапляють до наших чашок. Нам потрібно пити ту воду, яку тільки що нещодавно була в пральній машинці. Нікому це не прийде до думки, правильно? Але чомусь про це ми не замислюємося. Я ще хочу доповнити, що за формою 2 типи водхоз за 2019 рік, тобто є така статистична звітність про використання води, забір та використання води. І також в цьому звіті видно скиди. Про якість води, стічних оцих вод. І, як показав аналіз, то самими великими забруднювачами, то що у нас є сектор житлово-комунальне господарство, а на другому місці йде промисловість. От. Так у нас на території нашої області, у басейні Дніпра, 70 підприємств водокористувачів скидають у річку Дніпро, басейн річки Дніпро скидають стічні води. Це правомірно вони скидають? Ті люди, які скидають стічні води, повинні оформлювати дозвіл на спецводокористування, а також розробляти проєкт гранично допустимих скидів. І також по кінці року здавати форму оцю два типи водгосп. Це те, що до нас люди приходять, і ми знаємо це. А скільки несанкціонованого, то це... Є ще таке поняття, як умовно чисті води. Тобто, вони вже чисті, умовно чисті. Було використання, там якісь водогосподарські потреби виконали, але не очищується. Така вода саме іде істоків наших водоочищувальних підприємств, водоканалів, господарські підприємства, які забезпечують воду та забезпечують стоки. Як часто проводиться моніторинг річок на наявність шкідливих речовин?
Значить, є державний моніторинг у басейні річки Дніпро, розробляється новий моніторинг. На сьогоднішній день у нас, ну, в нашому управлінні є одна точка, одна поки тільки на Дніпрогесі у нас. Щомісячно відбираються проби води, виконується аналіз. Також, от я вже розповідала, що вже створений моніторинг по річкам Приазов'я, в басейні річок Приазов'я. От є ця програма, є точки. У нас на території області таких точок 11. І ми в понеділок перший раз будемо виїжджати на відбір проб води з оцих вже точок. І далі передавати ці зразки поверхневих вод до Сіверсько-Донецького басейнового управління, до лабораторії, яка на сьогоднішній день обладнана по європейським стандартам. І вони там будуть визначати специфічні та пріоритетні речовини. І ми тоді, коли вони зроблять ці аналізи, виконають, вони повинні їм ці аналізи нам надати, ну а ми вже будемо дивитися, що там є у нас в наших річках. Якщо показники якісь будуть завищені, що тоді робити? Бачите, тут треба дивитися, в якому місці, хто, можливо, скидає воду. Також можна подивитися оцю форму два типи відхоз, хто нам здає, от як очищена вода, там нормативна чиста чи забруднена вода. Тоді необхідно буде звертатися до підприємства, щоб воно розробляло природоохоронні заходи, щоб покращити якість стічних оцих вод. За часом цей процес скільки може відбуватися? Адже підприємство може, поки документи будуть йти кудись по кабінетах з одного до іншого, підприємство зможе там місяць, два, три, знову ж таки, шкідливі речовини виливати до річок. Ну дивіться, у нас моніторинг буде тривати щомісячно. Тобто, за місяць ми якось там, можливо, виявимо там перевищення того чи іншого. А потім, я ж кажу, треба розглядати частні случаї, скажімо. Зараз ще відбувається реформування державної екологічної інспекції. Ми сподіваємося на те, що таки нададуть їм більше повноважень. І може бути тоді звертатися із вимогами, побачивши явно якісь там плями на воді, там, червону воду, чорну воду, і можна буде вимагати діяти. І зараз які повноваження? Просто спостерігати? Зараз екоінспекція, на жаль, це називається, перебуває на стадії реформування, мабуть, уже років три. І насправді зараз дуже важко щось зробити, довести. Можна телефонувати у лабораторний центр, викликати пересувну лабораторію. Так. Ну, яка зробиться, виконає ці аналізи, і тоді картина буде вже видна. Але знову-таки ці дані, з ними важко буде поки що щось вимагати. Тобто виходить, що у нас в Україні не дуже налагоджена система штрафів або згори якихось вимог. Нема чіткого дотримання законодавства. Або й законодавство таке собі досить хаотичне поки що. Що тоді потрібно зробити, щоб все-таки законодавство працювало? Поступово на державному рівні відбувається, так би мовити, імплементація директив ЄС. Є так звана водна директива ЄС. Поступово, там, роками. Але поки ми це чекаємо, так, ми ж не повинні жити в такому становищі екологічному. То виходить, що кожен має діяти, як може. Відмовлятися від фосфатів, прибирати сміття. Тобто, по те, що ми прокажемо. З одного боку, все-таки тиснути на державу, вимагати, підписувати петиції, коли таки запускаються, а звертатися цікавитись цими питаннями, цікавитися. І може, як ми проводимо на день Всесвітній день води, ми запрошували, у минулому році ми запрошували дітлахів до нашої лабораторії, показували їм, розказували, їм було дуже цікаво це. А ви ж знаєте, діти хапають, впитують, як губка, в себе все. І, тобто, необхідно проводити роз'яснювальну роботу насамперед серед студентства, школярів, молоді, проводити оцю роз'яснювальну роботу, як ми вам дали буклетики якісь, листівки, ми також готуємо на такі екологічні свята,
якось, ну, у цьому році, на жаль, пандемія ця нам як завадила. Ну, ще один приклад. На минулому тижні ми приїхали на центральний пляж для того, щоб зняти ролик про цей ось челендж «Дніпро без фосфатів». Побачили, що там страшенно брудно. Пластикові поліетиленові, сміття, якесь харчове, там батарейки навіть ржаві, чого там тільки не було. Ну, ми, як люди свідомі, не змогли пройти повз, взяли просто мішок, назбирали, але, ну, звісно, таки виклали на Фейсбук, не до правди діти. Тобто, і позбирали, сказали, ну, люди, що ж ви робите? Через тиждень ми приїхали на те місце і побачили, що, очевидно, нас таки прочитали, тобто, або бізнес, або комунальники побачили і прибрали навіть велике сміття, до якого ми не дійшли. Тобто, навіть маленькі якісь кроки можуть викликати так званий ефект метелика. Ви щось маленьке зробили, хтось побачив, ще щось зробив. А якщо ось ми з вами вп'ятером так зараз відмовимося від фосфатів, кожен, скажімо, на рік вже менше там на декілька десятків кілограмів зможе викинути та Дніпро. Якщо ми розмістимо зараз не тільки заклик, скажімо, у соцмережах, але й фото додамо про те, що ми відмовилися від фосфатів, люди подумають, справді, ну, можна виходити і це робити, чому б ні? Про маленькі кроки до великих справ у нас є коментар. Про те, що відповідальність починається з кожного з нас, є коментар екоактивістки проєкту ZP Space Юлії Калуші про те, як екожиття допомагає зекономити кошти та про екоальтернативи, якими можна замінити повсякденні побутові засоби. Коли ми починали, десь виступали з лекціями чи презентаціями, ми казали, що треба відмовлятись від зайвого, уникати всього, без чого ви можете прожити. Але потім я так замислила, що я стала за цей період набагато більше собі якраз дозволяти якихось нових речей, які я раніше не могла собі дозволити, просто тому, що вивільняється багато ресурсів, багато коштів. За рахунок того, що відмовляєшся від непотрібного. Ну, тобто, я, наприклад, не купую такі речі, які раніше на автоматі просто купувала, навіть не замислюючись, якісь там одноразові серветки, купа всяких засобів для догляду за шкірою, для прибирання. Дуже багато засобів можна насправді вмістити в декілька. А що стосується прибирання, то взагалі мені для чистої квартири достатньо зазвичай соди, оцту, гірчиці, ну і іноді якесь там господарське мило може. Ну і, звісно, і засоби для прання безфосфатні. І все. Ну я просто не знаю, навіщо мені раніше було потрібно теж мільйон всяких там окремо для миття вікон, для там посуду, купа всього. Насправді, да, це не потрібно, це все можна замінити. От гірчиця, сода, оцет і іноді мило. Ми слухали коментар екоактивістки проєкту ZP Space Юлії Калуші про екоальтернативи, якими можна замінити повсякденні побутові засоби. Ось ви теж відреагували на цей коментар. Так, ми відреагували, сказали так. Можливо, теж в побуті використовуєте. Звісно, і шампунь я використовую безфосфатно, і всіх призиваю до цього. Ну, якщо зрівнятися фосфатне чи безфосфатне, фосфатне, воно дуже милиться, ну, піна є якась, а безфосфатне, ну, нема піни, а також ми добре. З 2013 року існує програма про поетапний перехід від безфосфатні миючі засоби. Чи взагалі ця програма якось працює? Екоактивісти знають про неї? З 2013-го. Ми знаємо про те, що в Україні підприємства, які виробляють побутову хімію, виробляють її за іншими, скажімо, правилами, ніж ті самі підприємства, які працюють в Європейському Союзі. Якщо не називати конкретні марки, але побачити, можна знайти відомі марки, зроблені в Європейському Союзі, за одними технологіями, з одними речовинами і для України. Просто звертайте на це увагу. Я хотів просто ще нашим слухачам і глядачам щодо цієї програми. У 2013 році це 17% фосфатів повинно бути у миючих засобах, а у 2021 році планують 0,7%. Тобто різниця велика. Це для тих, хто, можливо, не знає про цю програму. Чи існують якісь програми щодо оздоровлення річок в нашому регіоні і, можливо, ще якісь існують програми? Так, в нашому
Є по всій Україні є загальнодержавна програма розвитку водного господарства. А у нас на території, ну, наша регіона, є регіональна програма розвитку водного господарства та оздоровлення басейну річки Дніпро. Ну, дивіться, ця програма була прийнята рішенням обласної ради у 2013 році. Теж у 2013-му. Так, так. І діє вона поки що до 21-го, але наш керівництво Держводагентства хоче, ну, цю програму продлити до 25-го року. Ну, поки що це в обговоренні, там у них проходить. Які кроки в цій програмі? Що потрібно зробити? Дивіться, у цій програмі 4 напрямки. Ну, так як це розвиток водного господарства, перший напрямок – це розвиток меліорації, другий напрямок – це водопостачання, сільське водопостачання, потім третій напрямок – це шкідлива дія води, і четвертий напрямок по оздоровлення річки, басейну річки Дніпро. У цьому напрямку передбачені заходи будівництва та реконструкція оцих каналізаційних мереж, які дуже застарілі у нас, потім систем водовідведення, очисні споруди і мережі зливової каналізації. Все, як ви знаєте, все застаріле, було побудовано ще за радянських часів. Фінансування, ну, я кажу про захід, оцей четвертий напрямок по Дніпру, що нас, да, цікавить, він фінансується в основному із місцевого бюджету і інші незаборонені джерела. Тобто це кошти підприємств, так от ви знаєте, що Запоріжсталь також долучалася, там великі кошти вкладувала, щоб свої стічні води були більш чистими. От. Так що, хоча фінансування, ну, десь от ми виконали аналіз, то виконується от цей напрям десь на 45%. Фінансування. Якщо, так, підбиваючи підсумки, скажіть, будь ласка, хто є загрозою для водних ресурсів нашого регіону? Ну, я би сказала, кожен з нас. І є загрозою, але є й порятунком. Тобто від кожного з нас багато чого залежить. Ну, а насамперед наші кліматичні умови. Ви бачите, який клімат у нас зараз став. Тобто прошлоріч осінь, зима, і цьогоріч також зима, весна, практично безсніжні, без опадів були, високі температури, які також дуже впливають на нашу воду, от нашому Каховському водосховищі. Ну, також не тільки в нашому, а по всьому каскаду, що дуже багато у цих водосховищ мілководі, ну, прогрівається температури води, да, так само сприяє зростанню розвитку мікроорганізмів, mm-hmm, та різних збудників хвороб, для яких Дніпро або мілкі і теплі річки, mm-hmm, стають буквально бульйоном для вжиття. Пані, да, Тетяно, ви зазначили, що все залежить від нас, від кожного з нас. Що саме, що потрібно робити кожному з нас, щоб ситуація стала кращою? Ну, почати все-таки в побуті бути більш свідомими, це використовувати менше того, що вам не потрібно, те, що нав'язано маркетологами все-таки. Це споживати все-таки менше привезених продуктів, більше локальних, берегти воду, берегти енергоносії, ставитися ощадливо до ресурсів, відмовитися від одноразового пластику та поліетилену, не чекати, поки це заборонять. По можливості, а ця можливість є в кожному, відмовитися від фосфату вмісних мийних засобів, переходити до натуральних способів догляду, прибирання, про які говорила пані Юлія. Це дуже прості речі. Ну, проговорити про висадження дерев, там оці всі корисні речі, ну, мабуть, не треба, всі це вже розуміють. Пані Юно, чи можуть пересічні громадяни розчищувати річки, які знаходяться, наприклад, в нашому регіоні, в нашій області? Ну, дивіться, річки розчищувати, ну, пересічні громадяни, що прийшло, це не можна робити, бо можна нанести шкоду. Всі роботи, у нас річки, земля під річками, це землі водного фонду. Відповідно до водного кодексу, всі роботи на землях водного фонду проходять, відповідно, виконувати за проектом.
а також розчистка. А якщо днопоглиблювальні якісь роботи, то треба отримувати дозвіл на проведення цих робіт. Ну, Крім того, у воді живуть різні рослини, тварини, мікроорганізми. І треба про них теж пам'ятати. Так, пам'ятати. Друзі, пам'ятайте, що все залежить від нас, але не переймайтеся з того приводу, що інколи ми беремо набагато більше завдань на себе, ніж повинні ці робити державні установи. Про ековідповідальність та про загрози для водних ресурсів у Запорізькій області говорили ми сьогодні. З нами були Інна Рибалко, начальник відділу водних відносин та басейнової взаємодії басейнового управління водних ресурсів річок Приазов'я та Тетяна Жавжарова, голова громадської організації «Екосенс», ініціаторка челенджу «Дніпро без фосфатів». Дякую вам за розмову. Дякую. В студії працювала Олександр Пашненко, Поліна Снежина. Почуємося і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».